ми доклали всіх зусиль, щоб кожен сантиметр використати максимально ефективно, щоб нашим гостям, батькам діток було тут максимально зручно і комфортно. Сімейну кімнату відкрили у Вінницькій дитячій обласній клінічній лікарні, яка щорічно надає невідкладну допомогу більше 16 тисячам пацієнтів зі всієї області. В приміщенні замінили вікна та двері, змонтували перегородки, які поділили кімнату на зони відпочинку, встановили меблі. Дуже зручно. Окрім автоматичних крісел, у кімнаті диван з ящиками для речей, шафи, облаштована кухня. Тут пацієнти разом із батьками зможуть випити чаю, відпочити, прийняти душ. Комфортне перебування в кімнаті забезпечуватиме адміністратор. Це буде, можливо, якась психологічна підтримка. Це буде допомога в тому, щоб зорієнтувати людину, що у нас є в кімнаті, чим можна користуватися. Користуватись можна всім. Що у нас є мікрохвилівка, тобто люди можуть прийти і розігріти собі їжу або зготувати. У нас є холодильник, де можна залишити свою їжу, але її треба буде маркувати. У нас є пральна машина, де можна побрати свої речі, також сушарку. Першу таку кімнату відкрили торік у листопаді у львівському Охмадиті. За цей час в ній побувало більше ніж 5 тисяч гостей. Такі кімнати – це розвиток сімейно-орієнтованої медицини в Україні. Ми хочемо покращити комфорт, ми хочемо покращити безпеку перебування дітей в закладі, але іноді нам потрібна допомога в цьому. І от саме фундація Рональда Макдональда зробила величезну підтримку для медиків нашої області, саме створення такої кімнати. Особливістю сімейних кімнат є те, що рідні перебувають поруч зі своєю дитиною, каже головний лікар закладу Василь Паненко. Поспілкуватися з дитиною, відпочити при необхідності, якщо їм потрібно. Особливо це актуально в нічний час, коли вони в лікарню приїжджають з дитиною, дитину госпіталізують і в очікуванні, наприклад, оперативного втручання результатів чи якихось невідкладних заходів. Це крайне важливо, щоб вони мали десь місце затишне знаходитись, не просто очікувати на коридорі, а могли в цій кімнаті і відпочити. Фінансувала проєкт міжнародна благодійна організація «Фундація «Дім Рональда Макдональда», який більше 40 років. Сума бюджету. Бюджет проєкту облаштування кімнати у вашому місті більше мільйона гривень. Втім, ми можемо зекономити завдяки тому, що деякі підприємства для нас значно знижують вартість будівельних матеріалів. У рамках проєкту цього року відкриють ще дві сімейні кімнати у київському Охмадиті. Наталя Колодій, Андрій Сулима. Новини.